Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні у День усіх закоханих ми будемо говорити про знайомство у війну, що та як відбувається в Україні і поза її межами. І щоб розібратися у цій ситуації, ми запросили справжню експертку, фахівчиню з цієї справи, Ольгу Шапка. Олічка, дуже раді бачити вас сьогодні у нашій студії, засновниця клубу «Знайомці, знайомство для жінок». І так, не лише жінки звертаються до вас, а й чоловіки. І ви точно знаєте, яка ж картина у всьому світі. Тобто ми сьогодні зможемо хоча б трошки зазирнути у саме в цю тему, так, і дізнатися, що ж там є насправді. Так. Отож, чи зараз бажають українські жінки, ну ми, мабуть, з них почнемо, виходити заміж за чоловіків, тому що ну, наші чоловіки зараз справді дуже така серйозна ситуація, коли є пари, які одружуються і на війні, так, які знайомляться, знаходять один одного, які так чи інакше, але знайшли своє нове життя, і ну, тут не треба очі закривати, але справді ось цей рік він багато чого змінив, і, на жаль, багато пар або розійшлися, або змінили своє ставлення один до одного, адже випробовування та труднощі змінюють нас. Так. І нам доводиться з цим якось жити і розуміти, що ж є. Так, згодна з вами. Дякую вам велике за приглашення. Трошки хвилююсь. Моя українська мова не дуже гарна, але я буду намагатися. Хочу вам сказати так, що любі відносини, вони потребують таких певних змін. І це показує і коронавірус, і війна, що не всі відносини, вони дійсні вже мають любов. І тому ми проходимо всі ці етапи нашого життя. І от війна показала, наскільки люди готові двигатися далі у стосунках, чи вони розходяться. Так, наші жінки і чоловіки в цьому році багато знайшли друг друга, кожного, да, вони знайшли свою жінку. І ми бачимо, як наші чоловіки проявились в цій ситуації, і як наші жінки. Дійсно, українські мужчини, вони дуже-дуже сильні, вони дуже відповідальні. І дуже шкода, що багато чоловіків зараз там. І знову ми попадаємо у цю ситуацію, що чоловіків не вистачає в Україні. І багато жінок таким чином шукають мужчин за кордоном, чоловіків за кордоном. Олечка, скажіть, ось справді така ситуація зараз склалася, коли жінки не хотіли їхати, але змушені були поїхати за кордон. Ну, вже так тривалий час вони там знаходяться. Можливо, також багато шлюбів не витримують ось ці розлучення. І не витримують випробування саме таким чином. І ми розуміємо, що може бути і так. І, можливо, жінці легше було би, аби вона там була з чоловіком, але ситуація інша. І в такому випадку, ось якраз тут перевірка на усе і відбувається. І, мабуть, вже якийсь такий був тривалий час, коли шлюби знайшли вже або своє устаткування, або знайшли інше. Ви знаєте, є таке поняття, як неможливо розірвати те, що склеєне дуже так сильно. І ця ситуація, вона показала, наскільки це сильно було скріплено, цей шлюб, ці стосунки. Багато жінок, які мали нагоду піти з цих стосунків, благодаря цієї війни. І їм там краще без чоловіка, який був тут, можливо, не дуже гарний, да, в цих стосунках, чи стосунки були вже мертві. А є категорія жінок, яким дуже важко без чоловіка, але все одно все оби нас сильніше. І багато жінок знайшли в собі опору. Вони побачили, що вони можуть самостійно влаштовувати своє життя, опиратись на себе, а не тільки на мужчин. Це теж таке дуже гарний момент у житті, коли ми відчуваємо опору та силу в собі. Тому що в нас є таке поняття, як вийду заміж, моє життя от зміниться, і я буду жити дуже гарно за счет того, щоб мій чоловік вирішить всі мої питання. Але щасливі люди, вони притягують у своє поле таких же подобних, да? Тому треба всім жінкам і чоловікам дорослішати. І от зараз якраз ми всі проходимо таке іспит, як дорослішаємо, і жінки, і чоловіки.
Дуже добре ви сказали, іспит на дорослішання, іспит так. на випробування, іспит на усе, що зараз є, і як ми цей іспит складемо, від того буде залежати наше подальше життя. Так. Чи будемо щасливі? Щасливі ми можемо бути в різних випадках. Ми можемо бути щасливими в Україні тут, з коханим чоловіком. Якщо там так сталося, що, наприклад, не дочекалися, ну, треба набратися сили, мужності і терпіння витримати цю ситуацію. Це дуже важко, і насправді зараз величезна кількість людей саме це й переживають. І в Україні, мабуть, ми бачимо той сплеск якраз такого болю сильного, коли українці все ж намагаються триматися. От зараз оце, мабуть, найважливіше. І якраз тут, мабуть, нема що і говорити, просто людям треба цей час перетерпіти і перечекати. Мені здається, треба жити, а не терпіти. Знаєте, дом терпімості повинен закінчитися. Ми багато років щось ждемо, терпимо, якось себе занижуємо постійно. Мені здається, треба сьогодні жити. Життя є в цю мить. Зараз. Я живу, ви живете. Мені здається, так повинна кожна людина відчути внутрі, всередині собі, що життя воно є зараз. Яке б воно не було, у кожного воно різне. Для когось війна – це стрибок доверху, у когось це утрата, у когось це драма, трагедія. У всіх своя історія, але вона кожного своя і для чогось вона повинна бути. Але треба намагатися бути все одно щасливим, шукати усередині в собі, в серці щастя. Тільки ця мить дає нам бажання жити далі і любити. Сьогодні день закоханих, і кохання, воно все побідить. Як на українській мові сказати, все переможе кохання. Вірити в це, і віра повинна бути до останньої миті нашого життя. Тоді нема сенсу жити. Тому мені здається, що в цих складних умовах, ну, я особисто, я намагаюся жити, радіти життю і позаду оставити всю цю біль, яку вона продовжує бути, але проживати її, відчувати її, відслідковувати свій стан, як воно трапляється. Але чомусь я проходжу цей опит життя свого, він для мене має якесь значення, тому і для кожного з нас, тому кохання все переможе. І я вірю, що наші чоловіки, вони найкращі, вони сильні. Що для жінки потрібно? Це мати сильного, це мати опору, це захист. Захист найголовніше, коли вона відчуває це. І вони сьогодні пішли захищати нас, жінок, і дітей, і все суспільство, яке сьогодні страждає від цієї такої незрозумілої війни. Жінки, вони проявили теж свою силу, тому що ми не завжди розуміємо суть життя і цінності. Все дуже стало матеріальне, утрата оцих близьких стосунків, любові, і оце все піднялось благодаря цієї війні. Ну, так є. Так, цінності ми почали відчувати зараз, як ніколи. І от те, що ми, можливо, якби не війна, ми б, мабуть, і не знали, що так ми кохаємо один одного, чи так так цінуємо так. свою сім'ю, наприклад, своїх рідних, близьких, і нам треба обов'язково побачитися з батьками. Тобто, насправді, ну, скільки цінностей, так, які нам справді важливі, і от зараз якраз вони прийшли. Олечка, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую вам велике. Будемо далі говорити про те, найголовніше, що повинно бути у кожного в долі кожної людини. Ось, знаєте, я часто пригадую, коли жінки, особливо жінки, хотіли вийти заміж за іноземців. Угу. І ось це була така, ну така, не знаю, мрія номер один. Ось з вашої практики, з вашого досвіду, чи щось змінилося зараз і як вони ставляться вже до того питання? Ви знаєте, завдяки тому, що наші жінки виїхали за кордон і почали жити там життя, не як турист, да, а як от особиста людина, яка проживає в цій країні, стикнулася з чим? З такими ж проблемами. Так, угу. І побачили, що не так все і гарно, як здавалось нам
звідси, да? От поїду за кордон, там все гарно. Там такі ж люди з такими ж проблемами, і чоловіки зовсім інші. Багато є розчарувань у жінок, які кажуть, що, наприклад, німці, да, вони можуть не прийти на побачення. Вони... Як це, не прийти на побачення? Ну, от так. Просто не прийти? Не прийти. Тобто він запросив і не прийшов? Так, це норма. Наші жінки звикли, щоб чоловік... То для чого треба таке, якщо він не прийшов? Оплачував всі розходи, там, похід до ресторану і тому подібне. Європейські чоловіки багато, які також стикаються з жінками, як з особистістю, тому що у європейські жінки, вони самостійні, і це у них дуже так програмується. І коли приходить українка на побачення, вона ж хоче, щоб чоловік же ж поляну накривав, як кажуть. От. І чоловіки не зовсім розуміють цього, чому жінка не може за себе заплатити. Та вона може і може, але у не нас... може. Ви знаєте, у нас дуже багато жінок, і ну я так слухаю своїх клієнток. Ну що він не розуміє? Я ж біженка, мені треба допомогти. Ну та позиція жертви, оця отака, вона продовжує бути. Тому мені здається, що ілюзії спали. Спали ілюзії, але все одно мені я завжди кажу своїм жінкам: ви реєструйтесь, знайомтесь з чоловіками усього світу для того, щоб розширити свій кругозір і побачити себе, якого чоловіка я хочу для себе. Чим більше у вас буде побачень, спілкування з іншими людьми, тим більше ви будете розуміти, який мир цікавий і скільки всього різного є в цьому соціумі і чого я, звісно, хочу у житті. Від чоловіка, які стосунки я хочу. Тому жінки зараз, вони теж хочуть заміж за іноземця. Ну, мені здається, найліпший варіант для жінки, якщо вона приїжджає у другу країну, це не в качестві біженки, а в качестві жінки, яка поїхала до чоловіка. Угу. За останній рік у нас дуже багато склалося пар з чоловіками із Іспанії, Італії, Америки і Франції. То хочу вам сказати, що це інший статус. Жінка приїхала, вона відчуває себе. Вона вже повноправна господиня в цій ситуації. Вона розуміє, що в країні вже інакше до неї ставлення. Є опора чоловік, є підтримка від чоловіка. І у неї закриті базові потребності, тому що чоловік все закрив. Вона ізучає мову і максимально... Вже наполегливо намагається залишитися в тій країні, так? Так? Да. А багато ми втратили жінок от за цей час, ось якщо так порівняно з тим, що було раніше. Ну, я не знаю. Думаю, що так. Ну, багато жінок поїхали вже не повернуться, тому що вони вже своє влаштували життя. І я вам хочу сказати, що в нас дуже гарна країна. Якби в нас було все так гарно, ми живемо краще, мені здається, ніж за кордоном. Але в нас нема цього порядку, нема цього елементарного транспорту в нас нема. Да? Тобто нема таких влаштованих не так життя, да, щоб ми могли жити повноцінно, працювати. Ми ж роботящі, ми любимо свою працю, ми відносимося до своєї роботи на 100%. Європейські люди, вони більше ліниві. Мужчини, чоловіки, це ж взагалі... Розкажіть трошки, відкрити очі тим жінкам, які ще досі думають, ну, вони, що все інакше. Вони всі живуть розслаблено. Вони не хочуть багато працювати. Якщо в нього є свій рівень, то його це влаштовує. Наші жінки приїжджають до чоловіка і не розуміють, чого він більше не хоче заробляти. Не хоче він заробляти більше. Його все йому подобається. Навіщо напрягатись у цьому житті? От на базові потреби у нас є. Тобто і добре. Та класика, чоловік на дивані з газеткою, да, то якраз, да, не наша, а більше їхня. Так, да. І є багато європейців, які не були навіть за кордоном. Це теж так смішно буває. Але є і достойні чоловіки, які займаються розвитком, які вміють дарувати подарунки, які вміють ухажувати за жінками, які беруть відносини у свої руки, відповідальність. Багато різних людей є. Треба вибирати свою країну. Ну, мені подобаються чоловіки,
ну, так, щоб сказати, італійці мені подобаються, тому що вони по темпераменту до нас схожі. Але теж там багато простих італійців, простих людей. Ну, не таких багатих, як нам би хотілося нашим жінкам. Що наші жінки всі хочуть багатого, багатого, щоб зразу життя було в шоколаді. Ну, дівчатка, це теж такі ілюзії, треба бути, як відповідати всьому, як я говорю. Але мені дуже подобаються французи, теж, вони теж є такі дуже цікаві люди. Але ж є нюанси. А Оль, знаєте, от я часто чую, коли жінки не розраховували на те, що нібито в чоловіка все добре, але він намагався жити з мамою. І ось я чула таке, ось, що італійці дуже жінки, часто так. Так, що жінки навіть не розраховують на те, що в майбутньому він буде жити з мамою. І він про це не сказав, тому що нібито це і так безумовно зрозуміло. Ну, менталітет у нас дуже відрізняється, і треба вчити менталітет тієї країни, в яку ви хочете потрапити. Ізучати треба, якого чоловіка я хочу, з якої країни. Звісно, ну, зараз сучасний італіянець, він не завжди живе з мамою вже. Це все вже в прошлому. Ага, тобто вже сепарація происходить, так, люди відліплюються від своїх матерів. Це вже сучасні люди, тому все добре. Ну, буває такі моменти, коли, да, ну, наші жінки, якщо наші вона жінки мудра, то вона все зробить, як треба. Зрозуміють, що ж буде насправді, так? Оль, ну, наостанок, ось таке останнє питання, хотілося б дізнатися, до чого треба буде готовому і чоловікові, і жінці. Ось саме зараз, коли стосунки можуть бути різними, і коли стосунки можуть змінитися навіть від того, що ми не очікуємо. Будь ласка, ось таке останнє, але вже воно таке буде дуже ємне. Що треба очікувати, так? Ну, нічого. Нічого не очікуйте, просто насолоджуйтеся життям, пізнавайте друг друга і все. Тому що якщо в нас багато очікувань, то вони можуть не здійснитися і буде розчарування. Повинно насолоджувати життям і точно розуміти, чого я хочу. От якщо я знаю, чого я хочу, то в мене все складеться. Тоді і людина в твоєму полі потрапиться та, яка потрібна для тебе, для того, щоб реалізувати ту потребу, яка є в тебе. І не ставити все на мужчину. Ну, тобто, щось іще ж на себе залишати, так, звичайно. І якщо жінка самодостатня і хоче працювати над собою, то я думаю, що стосунки все буде будуть добре. Тільки на краще. Ми до себе притягуємо те, що ми є зараз. Тому, якщо жінка хоче дуже самодостатнього, реалізованого чоловіка, вона повинна теж працювати над собою і знаходити з того достойного чоловіка по собі. Я вам дуже дякую, Оль, що ви про сьогодні прийшли до нас, що ви це все нам розкрили очі, як то кажуть, так, на тих омріяних іноземців, але насправді, можливо, все зовсім не так, і треба шукати своє кохання ближче, і, можливо, і стосунки будуть інакшими, і коли та цінність вже буде іншою, більш витривалою цінність, яка буде справжньою, то тоді ми будемо цінити і розуміти один одного. Так, якраз сьогодні так, хотілося б так цього і побажати. Бажаю вам також, Олечка, великого щирого кохання. Я теж бажаю всім жінкам і чоловікам знайти свою людину, яка буде по серцю, і з яким ви будете абсолютно щасливі. Тому всіх з праздником, сьогодні День закоханих, всім любові. Я вам дуже дякую. Ольга Шапка сьогодні була в нашій студії. Будемо раді бачити вас ще і зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.